Добре, значить, про що я сьогодні вам хочу розказати? Значить, не так давно для одного з проєктів робилось досить цікаве дослідження. Значить, замовнику потрібно було вибрати solution для зберігання великої кількості даних, і при цьому він хотів робити аналітику в табло. Ну і тут постало кілька можливих опцій. Одна опція – це був solution на основі Hadoop, але ми його відкинули через те, що це занадто complicated, тобто там треба було доставляти ще Impala і думати, як реалізовувати пошук. Ну, вирішили, що це занадто складно і не підходить. Другий варіант був Elasticsearch. Він нам підходив по всьому ідеально, але виявилося, що Elasticsearch погано інтегрується з таблом. Тобто якихось офіційних конекторів не було, були якісь неофіційні, але вони, ну, не виглядали надійними. От. І нарешті третій варіант, який ми взяли як робочий, це Cassandra плюс Spark плюс Tableau. От. Виглядало, що всі компоненти між собою можна законектити, і лишалось тільки зробити якийсь прототип і перевірити, чи там не влазять якихось підводних каменів. Крім того, треба було вибирати між різними версіями Cassandra, тому що на той момент найбільш розповсюджена була версія 2.2, але крім цього вже була Cassandra 3.0, і крім того DataStax Enterprise 4.8 він використовував 2.1, а 5 ніяк не виходив. Ну, я зараз розкажу ще пару слів про відмінності. Тому ми тоді одночасно прокупали кілька варіантів паралельно, там відмінності були незначні, я на них наголошу. Ну і вже після цього, як це було зроблено, десь через місяць-півтора вийшов новий DataStax Enterprise 5, і я вже заднім числом це все перевірив і на ньому так само, щоб написати цю от статтю. Це от наш софтсервіський блог unitedsoftserving.com. Час від часу туди хтось щось пише, тому якщо вам цікаво, можете туди заходити, або якщо у вас є якісь матеріали, якими ви можете поділитися, то так само там пишіть Юлі Криваль і пропонуйте якісь матеріали. Так, значить, я от згадав, що є в нас Cassandra і є в нас DataStax Enterprise DSE. Значить, в чому різниця? Значить, Cassandra, вона повністю open-source, ставиш собі і ні в чому не відмовляєш. Окремо ставиш Cassandra, окремо ставиш Spark, якось там їх між собою інтегруєш. Або є варіант не задорого, купуєш DataStax Enterprise, де з коробки вже маєш Cassandra, Spark, Apache Solr для real-time пошуку і ще велику кількість додаткових функціональності і додаткових зручностей. От, значить, фактично розглядали 4 варіанти. Там Cassandra 2.1. Я казав про Cassandra 2.2, але враховуючи, що DataStax Enterprise використовував Cassandra 2.1, то для compatibility вирішив так само, ну, щоб легше було порівнювати результати, використати Cassandra 2.1. От, Cassandra 3.0 і Spark 1.6. І в п'ятому DSE так само Cassandra 3.0 і Spark 1.6.1. Так, значить, ідея була в тому, щоб подивитися, чи взагалі воно все нормально вкупі працює, що з табло можна посилати якісь квірі до табличок в Cassandra і робити там якісь джойни.
Ну і ще подивитися на якийсь перформанс, тобто чи це не буде занадто повільно. Значить, для чого, щоб це перевірити, був створений environment на Амазоні. Значить, для кожної з чотирьох опцій взяли single ноду, тобто для простоти ми не створювали цілий кластер, тобто взяли досить потужну ноду, 4 CPU і 16 ГБ пам'яті, поставили CentOS 7.1 і для табло взяли трошки меншу машину з Віндою. Значить, тут от описано, як точніше точно сконфігурувати, тому якщо хтось не впевнений, як просто розгорнути environment на Амазоні, то це можна використати як такий дуже простий туторіал. Значить, це ми створили самі машини в Амазоні. Значить, оновили пакети для CentOS, поставили Java. Да, значить, Cassandra і Spark вони вимагають встановлений Java, рекомендують 8-му. От її поставили GTK, Oracle GTK. Перевірили. Так, з тим все зрозуміло. Наступний крок. А, я перепрошую, не сказав, це ми почали ставити Community Edition. Cassandra 2.1.3.0, там фактично степи практично ідентичні, тому там, коли були якісь відмінності, там на це було походу наголошено. Значить, ставимо ми Cassandra з репозиторія. Сталюємо Cassandra. Це команда для другої, це для третьої. Так, значить, є конфігураційний файл в Cassandra, в ньому там можна дуже багато всього міняти, але ми нічого не міняємо, тому що ми хочемо протестувати власне дефолтну конфігурацію з коробки. Так, ну і стартуємо Cassandra. Значить, як перевірити, що Cassandra раниться, це ми запускаємо команду nodetool status, і воно нам покаже статус кластера. Ну, він буде з одного з однієї машини. Ну, я можу це насправді зараз вам запустити. Це в мене, я думаю, Cassandra 3.0. Так, значить, статус. От є один хост. 256 токенів. Хост ID. От, якщо це цілий кластер, тут відповідно буде більше записів. Ну і SQLSH це command line інтерфейс до Cassandra. Просто перевіряємо, що він може законектитись. Так, крім того, є ще в DataSex така річ, як Ops Center. Це WebUI для моніторингу кластера. Причому він ставиться окремо і він працює не тільки з DataStax Enterprise, а і з open-source, звичайно, Cassandra. Єдине, що цей Ops Center він не працював на той момент з третьою Cassandra. Open-source, тільки з 2.1. Значить, стартуємо ми цей Ops Center. І можна зайти на UIT. Я думаю, зараз можна це буде вам показати, як він виглядає. Зараз давайте подивимося і адресу. Так. В мене не впав. Ні, піднявся. Стандарт. Так, ну от, значить, одна нода up. Щось там. Не знаю, от воно зверху пише, що App Center is having trouble connecting with the agents, але насправді
бачимо, що він успішно до цієї ноди законектився. Не знаю, що йому не сподобалось. Так, повертаємося назад, де там мене той там. Так, є. Ну і далі створюємо тестову базу даних. Значить, у багатьох туторіалів до Касандри використовується така тестова база даних для вигаданого сайту для шерінг відео. От, цю базу даних можна от, з GitHub стягнути. І вона така досить репрезентативна, щоб показати різні можливості Касандри, тому я її і використав. Значить, тут, от, якщо будете її стягувати, то я прив'язався до конкретного коміта, тому що вони після цього коміта взяли і засубмітили зміни до Касандри 3, причому порушили компатібіліті з Касандрою 2. Тому якщо ви хочете, щоб воно працювало всюди, то потрібно от до цього коміта скинути. Так, значить, створюємо схему, вставляємо дані, ну і можна законектитись, подивитися, що там у нас є в базі. Значить, ну, команди на перший погляд схожі на якісь там MySQL. А, сорі, нашого describe tables. Type tables. Ну і можна буде спробувати щось там селекнути, наприклад, з якоїсь таблички, science трючка. От, щось там є в базі. Так, ідемо далі. Значить, Касандру ми поставили, перевірили, що вона працює. Тепер треба ставити Spark. Значить, заходимо на сайт Spark. І отут от випадає, як вибираємо, для яку версію Spark ми хочемо, який тип пакеджа. І воно нам генерує лінк на той дистрибутив, який нам потрібен. Значить, стягуємо. Ну, тут ми ще ставили віґет. Стягуємо цей лінк, розархівовуємо і запускаємо. Ну, і в принципі, все готово. Тобто просто запускаємо Shell Spark і якийсь можна от Hello World запустити. Можна зараз це буде. Давайте на іншій машині. Це тут у нас Касандра друга стоїть. Shell. Ну от, воно ж там обчислило якийсь холоволт. Так, значить, Spark ми поставили, але тепер постає наступна задача законектити Spark до Cassandra. Значить, DataStax він пропонує опенсорсний Spark Cassandra Connector, який можна використати для будь-якої Cassandra. Значить, ми його стягуємо з GitHub і білдаємо. Jar. Значить, ще я знаходив в інтернеті вже готовий Jar, тому що мені влом було його спочатку самого білдити, але чомусь вони, ну, жодна в мене не зарацювала. Тобто, але коли я взяв от по інструкції, стягнув з GitHub і сам цей збілдав, то воно одразу перфектно запрацювало. Тому вам раджу так зробити. Це не забирає багато часу. Значить, треба в конфігураційний файл
додати шлях на Cassandra, це в нас 127.0.1. І далі запускаємо Spark Shell з от, вказанням тієї от джарки. Ну і далі такий от Hello World тут в нас. Тобто робимо необхідні імпорти, створюємо об'єкт зупиняємо поточну конфігурацію, створюємо новий цей, зупиняємо поточний контекст. От, і створюємо новий контекст вже на основі цього Cassandra коннектора. Ну і можна от кажемо set case space killer video і робимо якийсь select з табличок. От можна, в принципі, думаю, зараз це буде вам показати, якщо у мене, якщо там щось в мене не впало в кенді. Давайте спробуємо ці всі рядочки покопіювати. Так, що воно пише? А, вон, є. Тобто тут просто купа дебаг інформації, і не дуже видно, ну, значить, от бачимо, от, cat likes to play the piano, second entry part series of Cassandra, це от, воно топ-10 рядочків успішно вибрало з бази. Так, але це поки що сам Spark. Тобто для того, щоб доступитись до Cassandra, нам треба робити купу різноманітних імпортів і десь там в код імбедити query. От. Що ми хочемо? Ми хочемо законектитись так, як там до MySQL чи до Cassandra і просто запускати просто query. Там select зірочка from videos. Значить, для цього в Spark є така річ, як Spark SQL Treat Server. Значить, ми фактично піднімаємо сервер, і він вже це все має. Тобто ми просто йому посилаємо квірі. Значить, для того, щоб його запустити, нам спочатку треба стягнути MySQL коннектор. Тобто, незважаючи на те, що в нас Cassandra, це такий універсальний коннектор. Так, і запускаємо Spark Treat Server. Я його вже, здається, запустив. Тут така от довжележна команда, яку я півдня вимучував, тому що там потрібно передати і хост, і порт, і ще передати шлях на директорію для таблиці в Hive, і причому ця директорія має бути writable для нашого процесу. От, передати ті всі джарки. Тут були деякі не дуже очевидні речі. От, значить, ми запускаємо цей Treat Server. Тепер можемо до нього конектитись. Значить, чим до нього конектитись? Значить, можемо до нього конектитись. Є така стандартна в дистрибутиві Spark тулза, називається Beeline. І ми до нього конектимось. І, наприклад, Tableau, воно також вміє само конектитись до цього Treat сервера. Причому там до цього Spark SQL Treat сервера можна конектитись через GDBC і через ODBC. Значить, Beeline використовує GDBC, а Tableau використовує ODBC драйвер. Значить, давайте спробуємо законектитись. Можна питання? Так, кажіть. А от Hive 2, що означає в префікс, коли ми конектимося? Значить, дивіться.
Ми насправді, от в цей момент, ми конектимося не до Кассандри, ми конектимося просто до Хайво. Тобто під Spark, під цим Spark сервером живе Хайв, і от ми тому задавали лінки на таблиці для Хайва. Ну, тобто Хайв – це база даних зі світу Хадупа, але вона тут теж задіяна. І тобто от ми зараз законектимося, і фактично от ми будемо ну, дивитися, от, наприклад, можемо зробити show data base. Просто бачимо таблиці Хайва. Ну, то есть Cassandra у нас новая SQL база, а Hive как бы делает ее как адаптер выступает. Так. И дивіться, вот тут у нас вже є, бачимо, якась там таблиця дефолт і таблиця killer video, перепрошую, база даних. Але насправді у цієї бази даних killer video тут нема по дефолту. Ну просто я вже сам створив. Тобто, коли ми конектимося тільки, то ніяких таблиць Кассандри немає. Тобто є просто якась дефолтна база даних з самого Хайва. І ми там собі там створили табличку, вставили дані, витягнули дані. Тобто тепер наступний крок, як от до цього Хайва доєднати ці таблички з Кассандри. Значить, для цього що ми робимо? Значить, створюємо нову базу даних. Killer Video називаємо. До речі, прикол в тому, що це тільки в Spark 1.6 ми можемо створити окрему базу даних і в ній створити таблиці з Кассандри. В Spark 1.4, на жаль, це не працює, тому ми кассандрівські таблиці створюємо в дефолтній базі даних. Але зараз це я вам показую Кассандру 3.0 і Spark 1.6. Значить, що ми робимо? Для того, щоб побачити кассандрівські таблиці, ми повинні їх бутім руками створити. Тобто ми беремо от create table uploaded videos і передаємо от цей от магічний рядок using org apache spark sql cassandra options cluster test cluster ksp killer video table uploaded video. От. Тепер наступна таблиця. Тобто ми от автоматично побачити кассандрівські таблиці не можемо. Тобто нам треба якось окремо зайти в Кассандру, подивитись назви таблиць і кожну таблицю отак от створити. Ну, якщо це база не є якась там динамічна, ну, це якась там продакшн система, то ми один раз зайшли, ті команди запустили і в нас все готове. Тобто, ну, тут нема, в принципі, проблем. Оце от команди, як створити абсолютно от всі таблиці. От можу зараз показати. Так. Ну от є всі таблички. Можна запустити якийсь там select зірочка from VDS. Ну, тобто, бачите, воно якби все працює, та? Тобто ми так от зараз конектимося біланом до якоїсь до когось там thread сервера і магічним чином можемо посилати там select зірочка там до кассандрівських таблиць. Більше того, ми можемо не тільки селекти посилати в самій Кассандрі, тому що якщо нам треба посилати просто селект, то ми це робимо до Кассандри. Ми можемо робити джойни. То, наприклад, можна зараз, які б тут дві таблички поджойнити. Зараз, а ну, у мене є така ще простіша база даних. Tables. От, це ще одна тестова база даних, а потім про неї розкажемо. От можна, наприклад, select зірочка. Один, select зірочка from performers limit 1. Тепер пишемо select зірочка from albums join performers on performer дорівнює p name limit p
Так, Спарк призадумався. Зараз в мене консоль не відвалилась. Так, здається, в мене просто connection до тієї машини пропав. Ну, о, ні, роздуплився. От результат. Тобто, фактично, це те, заради чого ми ті всі маніпуляції робили. Тобто, є в нас Cassandra, NoSQL база даних, є таблиці, але ніякі джойни ми в принципі не можемо зробити. А зараз от ми поставили там Spark, поставили Spark SQL 3 Server, і ми можемо запускати джойни. Тобто ясно, що це буде трошки часу займати, але воно ну, дає нам цю можливість. Тому що робити без джойнів якусь аналітику ну, неможливо. Але бачимо, що це робиться воно не в один клік, тобто така доволі довга інструкція, як це зробити, і там багато речей, які доводилось там шукати на Stack Overflow, а щось там взагалі самому, дивитись просто код, наприклад, цього конектора. Так, менше з тим. І тепер, коли в нас запущений Spark SQL Treat Server, ми просто конектимося з табло до нього, і как би наша задача потім вирішено, значить, можу зараз це показати. Так, давайте закрию і заново відкрию табло. Значить, є в нас табло. Trial. Значить, тут вибираємо Connect to Server, вибираємо Spark SQL. Ну, вже якась остання IP-адреса, яку використовуємо. Значить, тут вибираємо Treat Server Authentication Username і якийсь там тестовий username, він ні на що не впливає. Так, значить, вибираємо схему. От можна вибрати Killer Video. Давайте оцю от тест. Я виберу тест. Тепер шукаємо таблиці. І от, наприклад, дабл-клік на Performance, Update Now, це воно вивело всіх перформерів. Тепер клікаємо на Albums, і воно зразу роздуплило, що їх треба поджойнити. Тепер клікаємо Update Now. Чік. Щось воно призадумалось. Ну, одним словом, воно їх має зараз поджойнити. Не знаю, чому воно відписло. Чи не хочу воно отримати результат, но можете мені на слово повірити. Так, значить, це ми протестували Community Edition Spark і Cassandra. Вот. Тут, правда, не все так просто, тобто ці дві таблички, там що... А, ні, от, доджойнило, там може якісь там проблеми з коннекшеном були. Поджойнило воно без проблем. Значить, коли такі от Hello World Join, воно якби працювало, але там виявилось насправді, що зараз що що там виникли деякі проблеми зараз. А ні, я вам брушу. Значить, з Community Edition Cassandra ніяких проблем не виникало. Проблеми виникли з DataStax Enterprise, я вам зараз покажу. Значить, до Community Edition Cassandra і Spark конектитись без проблем, щодо другої, щодо третьої, і робите ну, будь-які джойни, що хочете.
Також тут я протестував, така в Cassandra з'явилася нова функціональність, називається Materialized Views. Ну, не буду зараз розказувати, що це таке. Ну, якщо в двох словах, значить, в Cassandra є якийсь ключ в таблиці, і ви тільки по цьому ключу можете робити селект. Тобто там дуже проблематично робити селект по іншим колонкам. От. Якщо вам треба робити селект по іншим колонкам, то в третій Cassandra ви робите Materialized View. І как би робити в'ю таблиці, але ключ вже зовсім інший. Ну і тут от я протестував, що це ніяких обмежень не накладає. Тобто ми, наприклад, створили Materialized View, і потім в Spark і ThreadServer так само робимо таблицю на основі цього Materialized View і працюємо з ним як звичайною таблицею. Те саме в табло. Значить, тепер переходимо до DataStax Enterprise. Значить, там інсталяційні степи зовсім інші. Значить, що ми робимо? Ну, значить, вважаємо, що ми підняли цей інстанс. Так, тепер ми вказуємо інший репозиторій. І тут, щоб стягнути DataStax Enterprise, реальну версію, то тут потрібно зареєструватись на DataStax Academy і ввести там свій email і цей конфігураційний файл. Значить, ставимо DataStax Enterprise. Це ми так само можемо щось поміняти конфігурацію, але ми цього не будемо робити. І робимо DSE Start, DataStax Agent Start. І все. Ми вже підняли Cassandra. Так само можна зробити нотику статус. Так, Follow Step 4 це було. Цей інсталяція Ops-центра, тобто він так само ставиться. Це посилається на степ для це от стягнути GitHub тестову базу даних. Ми її так само вставляємо. От. А Spark вже не треба ставити. Він вже поставлений. Ми просто запускаємо DSE Spark і робимо, запускаємо оцей якийсь Hello World. І зразу бачите, що нам навіть не потрібно якісь додаткові об'єкти ініціалізувати. Тобто вже ніякі там імпорти, вже все зроблено. Тобто є оцей от Spark Context, він вже знає про Cassandra і от CSC. І ми зразу вже робимо там set case space, select зірочка from videos. Тобто все без смислі. Так само TreeServer запускаємо однією командою, без всяких там адських опцій до нього, там DSE Spark equal TreeServer start. І connectимся з blind. І нарешті найголовніше, що ми автоматично бачимо всі таблиці з Cassandra, тобто вручну не потрібно нічого створювати. Але в принципі, якщо нам треба, то нам нічого не заважає там в іншій, оці в дефолтній базі даних і вручну створити. Для чого це може бути потрібно? Тому що я вам зараз розказував, як все класно, насправді воно тільки на перший погляд так класно, тому що коли починаєш запускати тестове квірі до цих от автоматично імпортованих таблиць, починаються проблеми. Тобто, наприклад, якщо в нас поле типу array, то просто кришає Java. Якщо в нас поле типу УІД, ну, унікальний ідентифікатор, то воно вивалює якийсь треш з бінарними даними на екран. Якщо ж definitely issues with UID and collection tab. Цікава річ, що з цими ареями проблема, і якщо ми з автоматичних таблиць робимо select, і якщо з тих, які ми руками створили. Але, наприклад, стосовно того, що замість UUID виходить якийсь бінарний треш, ця проблема тільки з автоматичними таблицями. І це ми запускали, можливо, я не наголосив, ми не запускали Beeline, ми запускали DSE Beeline, тобто їхній власний. Але можна спробувати запустити звичайний Beeline, тобто ми просто беремо, ще раз ставимо опенсорсовий Spark, і запускаємо з нього оцей от Beeline. І
пробуємо щось селектнути з оцих от автоматичних таблиць, і тут теж валяться помилки. От Java Lang String Kenobi Cast to B. Але якщо ми конектимося до таблиць, які ми вручну створили в дефолт, то проблем взагалі немає. Тобто для того, щоб уникнути будь-яких помилок, то ми маємо, по-перше, знову ж таки рутями створити таблиці, а по-друге, конектитись звичайним білайном. Тоді все добре. От якщо ж ми конектимося звичайним білайном до автоматичних таблиць, то все одно у нас проблеми з UUID. Тобто вони вже не бінарно показуються, а просто Java Exception виникає. Там нижче буде в файлі така табличка, де показано, що де працює, що де не працює. Так, тут насправді я пропустив, крім Spark SQL 3 сервера, можна ще запускати цей DSE Spark SQL і зразу описати квірі. Значить, в цьому Spark SQL все працює. Ну, але до нього ззовні не законектишся. Так, тепер конектимося з табло, і от вилазять ті самі проблеми. Що коли ми конектимося до автоматичних таблиць, то з полями типу UI вилазять такі от помилки. Тобто, що в GDBC драйвері, що в ODBC драйвері. Якщо ж ми конектимося до таблиць, які ми створили вручну, то все працює. Тобто, якщо в нас якісь дуже простенькі таблиці, то да, можна користуватися цим автоматично. Якщо в нас щось хоч трошки складніше, тоді все одно доводиться створювати їх вручну. Так, тепер, коли вийшов Stacks Enterprise 5, то я заново всі ці степи перегнав, і там відмінності практично не було. Зараз давайте подивимося, що помінялося. Значить, інсталяція та сама, тільки вказуємо там інший пекедж. Стартуємо тестову базу даних, спускаємо Spark. Так, Spark SQL 3 сервер. Так, запускаємо квірі. Так, значить, що ми бачимо? Значить, проблема з UUID-ом зникла, але проблема з ареями далі лишилася. Тобто, якщо ми запускаємо оцей DSE Beeline, то незалежно, чи у нас автоматичні таблиці, чи вручну створені, все одно ми з цими з ареями і з мапами не можемо працювати. От. Тепер ставимо звичайний Beeline знову. Значить, в звичайному Beeline все працює. Тобто, що з автоматичними, що з manual таблицями. Так, запускаємо Spark SQL 3 сервер, конектимо табло. І, значить, в табло, так само, як звичайного білайна, ніяких проблем немає. От. Тобто, якщо ми використовуємо, хочемо використати DataStax Enterprise і табло, то да, не треба ніяких маніпуляцій, буквально в кілька степів ставимо весь DataStax Enterprise, однією командою запускаємо thread сервер, заходимо в табло, і всі касандрівські таблиці автоматично видимі, і робимо будь-які джойни. Ну і з Materialized View так само проблем не було. Тобто, фактично, так, ну, все те саме. Тобто, фактично, п'ятому DataStax Enterprise єдина проблема з їхнім DSE Beeline для деяких типів даних, але навряд чи вам виникне потреба власне тієї command line тут використовуватися, тому що ви можете поставити Beeline, звичайно. Ну, ясно, що це так, якби, трошки ще ефортів це зробити, але тут всі команди є. Значить, от ця от табличка, дещо працює, дещо не працює. От. Це, в принципі, все, що я хотів вам показати. У нас, як би, вже якраз 45 хвилин, а якщо у вас ще є 5 хвилин посіти на лінії, я можу вам ще дещо показати. Тобто, для цього проєкту задача була виконана, і потім з'ясувалося, правда, що
Вони цей варіант з Cassandra Spark не вибрали, тому що вони от казали, що щоб там не було, нам треба конектитись до табло. А потім вони різко сказали, та в принципі, знаєте, нам табло не потрібно, нас Ікебана влаштує. І тоді використали Elasticsearch, тому що по всіх інших показниках він підходив. Але тим не менше мене зацікавило перформанс оцих всіх різних солюшенів. І я зробив такий простенький тест перформансу, про що написано ще один артикл на SS United. Значить, що я зробив? Значить, є оці чотири опції. Open source Cassandra 2.1.3.0 і DataStax Enterprise 4.8.5.0. Так, зараз щось кудись проскролав. Випадково. Значить, що ми робимо? От в нас я показував цю тестову базу даних, де там такі дуже прості таблички Performance і Albums. Значить, чим беремо? Ми беремо в ті таблички, генеруємо немеряно тестових даних і джойнуємо їх між собою через Beeline і дивимося Performance. Ну, тобто такий quick and dirty спосіб протестувати. Значить, тут є схема, значить, щоб згенерувати дані, я дивився, якісь там були в інтернет-генератори, але врешті-решті зупинився на тому, щоб просто написати маленький скрипт на Python, який ці дані такі правдоподібні згенерує. Значить, я згенерував 500 тисяч перформерів і 5 мільйонів альбомів. Тобто в сумі це 300 мегабайт даних. І ці всі дані залив. Там, правда, виявилося, що от ці всі дані спочатку були в одному файлі. Тобто цей файлік був на скільки? На 292 мегабайта. Ну, виявилося, що в Cassandra 2.1 і DSE4.8 воно не заливається, тому що не вистачає пам'яті. І я просто розбив на кілька окремих файліків і тим чином залив. З Cassandra 3 і DSE5 таких проблем не було вже. От. Значить, тут можна подивитися, скільки ці дані займають в Cassandra. Значить, бачимо, що при 298 мегабайтах оригінальних даних в Cassandra 2.1 і DSE4.8 вони там займають двічі більше місця, тому що вони в такому трошки фіговому форматі там зберігаються. А в Cassandra 3 і DSE5 там цей Data Storage дуже сильно оптимізований і воно менше місця займає, ніж було. Так, ну це все прелюдія, значить тепер ми беремо, запускаємо Beeline і створюємо таблиці, ну вручну ці таблиці створюємо і запускаємо таке от дуже просте query. Select name, count зірочка snum from performance, join album, тобто ми фактично робимо join і після join робимо групування, робимо order і limit. Ну такі от самі стандартні операції спробуємо задіяти. І ще ми окремо тестуємо cold and warm queries. Тобто перш cold це коли ми все зупинили. Зупинили Cassandra, зупинили Spark, Spark Thread Server, все підняли знову, запустили одне query. Потім знову все зупинили, знову все підняли. А warm query це коли вже була піднята Cassandra, Spark піднятий, і ми перед цим вже таке саме query запускали. Тобто Cassandra і Spark мали можливість його десь закешувати. От. І результати досить цікаві і досить несподівані. Значить, якщо порівнювати, наприклад, опенсорсову Cassandra 2.1 Cassandra 3.0, ну тут якби ніяких сюрпризів немає. Тобто третя Cassandra, вона трошки швидше. Тобто от тут 39 секунд, тут 38 секунд, тут 28, тут 27. Це все передбачено. Тепер порівнюємо Cassandra 2.1 і DSE4.8, де така сама Cassandra 2.1. І тут виявляється, що перформанс десь є набагато гірше. Якщо в нас тут було 39 секунд, то для вручну створених таблиць 45 секунд, а для автоматичних таблиць 57 секунд. Тобто, незважаючи на всю зручність, DSE додає неймовірні оверхеди. І те саме для warm queries. Тобто 28, тут 32, тут 40. Значить, в DSE 5.0, якщо його порівнювати тепер з третьою Cassandra, ми бачимо, що він все одно дуже суттєво програє. Тобто в Cassandra було 38 і 27, тут у нас 50 і 33. Єдине, що автоматичні таблиці
вони вже по перформансу практично підтягнулися до ману. Тобто тут навіть вони трошки швидше, але це якась статистична похибка для холодних квірі, а для ворм квірі тут було 33, стало 36. Але все одно вони опенсорсові касандри програють. Тобто, незважаючи на всю зручність в інсталяції і на додаткову там функціональність, там security, reliability і все решта, що додає DataStax Enterprise, тому що насправді там дуже багато різних корисних речей. Якщо ж ми говоримо про такий чистий перформанс, то чомусь він гірший. Єдине, що наголошу, що це використовував дефолтну конфігурацію з коробки, що DSE, що опенсорсові касандри, то можливо якісь можна хитрі конфігураційні зміни, там щось бавитись, можливо, з Java, ще з чимось, і якось покращити ці результати. Але якби, ну, такої задачі не було, і я цього не робив. Тобто це якби, така дефолтна конфігурація з коробки. От, в принципі, все, що я хотів вам розказати. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте. А через Beehive ми, наверное, все-таки к Spark'у коннектились, а не к Cassandra. Через що? Через Beeline? Beeline, да, через, ну, этот, GDBC Beehive. Тобто, дивіться, давайте, може, якусь таку намалюю кілочок, щоб було наочно. Значить, Beeline. Він коннектиться до Thread сервера, але це насправді Hive. Тобто Thread сервер просто дає доступ до таблиць Hive. Значить, далі через спеціальний плагін ми доступаємося до Spark, який доступається до Cassandra. Тобто я можу ще раз це показати. Зараз десь в мене цей таб був. Значить, коли ми вручну створюємо ці таблиці, да, от, тобто оце от create table, це ми створюємо таблицю в Hive. От, але ми от додаємо using і оцей от клас org Apache Spark SQL Cassandra і далі передаємо назву Cassandra Cluster, Cassandra Keyspace і таблицю. Тобто тут ми задіємо оцей Spark Cassandra Connector. Спасибо. Вот. Ну і замість Beeline може бути табло. Тобто такий от доволі складний ланцюжок виходить. Spark Connector. Ще якісь питання? А який GDBC драйв, ну, допустимо, якщо я хочу підконектитися з Java коду, а не з Beeline і Table, який GDBC драйвер використовується? Якщо є connection через драйвер, як для коннекшена до Hive. Тобто фактично Beeline це є тулза для коннекту до Hive. Тобто, ну, я не готовий сказати назву драйвера, якщо його коннектитись з Java. Тобто, я знаю, що є GDBC драйвер, є ODBC драйвери. От, я не джавіст, я как би, не підкажу деталей. Але, в принципі, да, тобто, це не повинно бути проблемою. Можливо, я знаю, що є, наприклад, універсальні там ODBC, універсальні GDBC драйвери. Можливо, вони підійдуть, можливо, ні. Тобто треба пробувати. Тобто, наприклад, от в табло, то ми не абстрактний якийсь там універсальний ODBC драйвер, а там був конкретний драйвер для Spark Thread сервера. От тільки він працював. Але я думаю, що в інтернеті буде інформація про це. Окей, дякую.